Ове Янсон. Капелюх чарівника. Скорочено. У долині мумітролів падав сніг, і все сімейство мумітролів готувалося поринути у довгий зимовий сон. Мама застелила ліжка, тато зачинив двері та віконниці. Вся родина поїла ялинової глиці. Побажали один одному на добраніч та лягли у ліжка. Мумітроль прокинувся через 100 днів. За вікном яскраво світило сонце. Він зрозумів, що Нюхмумрик спустився через вікно драбиною, тому відправився його шукати. Нюхмумрик сидів на перилах мосту і грав на губній гармонії. Друзі раділи весні, згадували мандри, у яких знаходили нових друзів. Мумітроль та Нюхмумрик вирішили піти і розбудити Чмиха. Разом вони повернулися додому і свистом розбудили Чмиха. Потім вони разом пішли гуляти, і їх вітали всі навколо – вожі, феї, миші. Нюхмумрик запропонував забратися на вершину гори і скласти піраміду з каменів. А на вершині гори друзі знайшли великий чорний капелюх – високий чорний циліндр. Для них він був завеликий, тому діти вирішили подарувати його мумітатові. Це був капелюх чарівника, але друзі про це ще не знали. Мумітатові капелюх теж був трохи завеликий, і до того ж він не сподобався мумі-мамі. Тому капелюх вирішили використовувати як кошик для сміття. Першим сміттям, яке потрапило в капелюх, була яєчна шкаралупа. На капелюх уже ніхто не звертав уваги, а дарма, бо яєчна шкаралупа почала перетворюватися, і скоро з капелюха вилетіли 5 м'яких хмаринок і застигли перед верандою. Мумітроль, Хропусь, Чмих і Нюхмумрик дуже здивувалися, побачивши хмаринки, а потім зраділи, коли з'ясувалося, що на хмаринках можна літати і ними керувати. Спілкуючись, вони з'ясували, що всім їм снився дивний дядько в чорному капелюсі та білих рукавичках. Трохи погравши, діти вирішили провідати Гемуля. Друзі сильно налякали Гемуля, коли несподівано приземлилися перед ним. До того ж, Гемуль сумував, адже він зібрав всі до єдиної марки на світі і тепер не знав, чим займатися далі. Друзі спробували придумати йому якесь хобі, але у них нічого не вийшло, і вони полетіли шукати Ондатру. Повернувшись додому на обід, Мумітроль і Хропся побачили, що Гемуль сам придумав собі хобі та почав збирати рослини. На ніч хмаринки загнали в дров'яний сарай, але вранці він виявився порожнім, а у капелюсі чарівника знову лежали яєчні шкаралупи. Одного дощового дня друзі вирішили пограти в хованки. Мумітроль вирішив сховатися на веранді і тут побачив капелюх. Він вирішив, що під капелюхом його шукати не будуть, і натягнув його на себе. Капелюх доходив мумітролю тільки до живота, але він сів і сховав хвостик. Коли йому набридло чекати, поки його знайдуть, він увійшов до будинку. Але ніхто його не впізнавав, адже мумітроль перетворився в чудернацьку істоту. Все, що було у нього великим, стало маленьким, а маленьке – великим. Але мумітроль про це не знав. Друзі запитали мумітроля, хто він такий. Мумітроль подумав, що це гра, і сказав, що він король Каліфорнії, а потім покликав всіх грати на вулицю. Друзі були здивовані, вони хотіли продовжувати пошуки мумітроля. Мумітроль вирішив пожартувати і назвав себе Пройдою. Друзі не дозволили невідомій потворі ображати їхнього друга і кинулися лупцювати мумітроля. Тут прийшла мумі-мама і попросила припинити, але і вона не впізнавала його. Мумітроль нарешті зрозумів, що він сильно змінився. У нього виросли величезні вуха і хвіст, а його очі стали як тарілки. Мумітроль був в розпачі. Мумі-мама довго дивилася в його очі і нарешті пізнала свого сина. І тут же мумітроль знову став перетворюватися на самого себе. Увечері мумітроль та Хропусь зрозуміли, що вся справа в чарівному капелюсі, і вирішили перевірити свої здогади.
Вони з мумітролем вирішили одягнути капелюх на мурашиного лева, бо той колись затягнув його маму у вирву і засипав їй очі піском. Для цього вони взяли велику банку і вирушили до моря. Там вони знайшли лігво мурашиного лева, приготували пастку та почали казати, що мурашині леви слабаки. Мурашиний лев, щоб довести, що це не так, став показувати їм, як швидко заривається в пісок і втрапив прямо в закопану банку. Друзі прикотили банку додому та запхали її в капелюх, поклавши зверху словник чужомовних слів. Деякий час нічого не відбувалося, але потім словник став зіжмякуватися, іноземні слова розповзатися по підлозі. Потім з капелюха полилася вода. Нарешті з капелюха вибрався найменший на світі їжачок і втік. Коли батьки дізналися про властивості капелюха, вони злякалися і вирішили позбутися його. Мумітато особисто викинув капелюх в річку. Увечері мумітроль не міг заснути. До нього прийшов Нюхмумрик і розповів, що вода в річці стає червоною, бо там лежить капелюх. Вони вирушили до річки. І мумітроль доплив до мілини, де лежав капелюх. З капелюха текла червона вода, справжній фруктовий морс. Мумітроль витягнув капелюх на берег, і друзі вирішили сховати його у печері Чмиха. На наступний ранок у гамака обірвалася мотузка, і ондатр, який в ньому спав, впав на землю. Він страшно образився на родину мумітролів і пішов жити в печеру Чмиха. Але попросив, щоб йому приносили їжу двічі на день. У печері ондатр поклав у капелюх свої вставні щелепи, щоб вони не забруднилися у піску. За сніданком мумі-мама запропонувала піти покупатися, а заодно віднести ондатру їжу. Але по дорозі до моря всі почули страшні крики. Повз них, витріщивши очі, пробіг ондатр. Ніхто не зрозумів, що сталося. Чмих припустив, що ондатр був просто розлючений, бо йому не принесли їсти. Мумітроль і Нюхмумрик потайки вирушили вперед до печери. Однак там було порожньо, і тільки таємничі сліди виднілися на піску. Що там сталося, так і залишилося таємницею, тому що ондатр про це ніколи не розповідав. А тим часом мумітролі на березі знайшли човен з білим вітрилом. Мумімама назвала його «Пригода». Все мумі-сімейство відправилося в плавання на тому човні. Скоро вони допливли до острова Гатіфнатів і вирішили його обстежити. Мумімама готувала обід. Мумітато рибалив, а мумітроль з хропосями та чмихом гуляли на березі. Гемуль же пішов у глиб острова шукати рідкісні рослини. Раз на рік гатіфнати збиралися на тому острові напередодні своєї безконечної мандрівки довкола світу. І саме в цей день гатіфнати прибули на острів. На таємній галявні біля стовпа з барометром зібралося близько 300 гатіфнатів. Гемуль випадково забрів на її галявину. Він був настільки зосереджений пошуком рослин, що гримнув чолом об стовп. На горі того стовпа висів барометр, якому гатіфнати віддавали глибоку шану. Барометр передбачав дощ і вітер, хоча в цей час яскраво світило сонце. Гемуль не повірив барометру і постукав по ньому. Ображені гатіфнати стали наступати на Гемуля, і той злякався. Він заліз на стовп і став свистіти сос. Його свист почув Нюхмумрик. Він крикнув Гемулю, щоб той потряс стовп. Друзі знали, що гатіфнати не говорять, не чують і дуже погано бачать, проте добре відчувають. Гемуль почав трясти стовп, гатіфнати відчули коливання землі і втекли, а розсерджений Гемуль забрав з собою барометр. На березі смажили щуку, яку пів маму і тато. Він подивився на барометр і оголосив, що буде буря. Небо на горизонті чорніло і чувся грім. Плисти було небезпечно, і мумітато вирішив залишитися на острові. Коли гроза наблизилася, всі сховалися в наметі, де невдовзі й заснули. Вночі в намет до друзів пробралися гатіфнати. Вони світилися наелектризовані струмом та шукали барометр. Щинився переполох, і намет впав. Гатіфнати з барометром зникли в лісі.
Наставав ранок, і всі просто сиділи на березі і милувалися світанком. Вони бачили, як човни гатів-натів пливли геть від острова. Дівчинка-хробся лежала, поклавши голову на коліна мумітролю, і він помітив, що її чудова гривка майже цілком обгоріла. Напевно, це трапилося від дотику гатів-ната. Хробся, зрозумівши це, розплакалася, а мумітроль, щоб її заспокоїти, сказав, що йому більше подобаються дівчата без волосся. Коли настав день, всі вирушили досліджувати острів. Хропусь знайшов розколоту блискавкою брилу, а в ній золоту жилу. А Чмик знайшов старий рятувальний пояс і зрадів, що тепер не буде боятися плавати. Мумітроль знайшов справжній буй і сніжний талісман, прозору кульку з містом і сніжинками. Мумітато витягував з води колоди, щоб побудувати причал для човна. Дівчинка-хробся знайшла справжню дерев'яну статую з прекрасної жінки з носа корабля. Всі були дуже задоволені своїми знахідками. Коли вони вирушили дорогу додому, човен був завалений цінними знахідками і золотом, яким мумі-мама вирішила обкласти грядки. В кінці липня настала страшна спека, і мешканці мумі-будинку стали дратівливими, їх вже не радував фруктовий сік з капелюха чарівника. І тоді мумі-мама запропонувала дітям пожити в печері. Там кожен із друзів викопав ямку для спання. У перший же вечір Нюхмумрик розповів історію, почуту від сороки. Він розповів про чарівника, який усюди літає на чорній пантері, збирає рубіни і шукає королівський рубін. Заради цього каменю чарівник обстежив усі планети, крім Сонця, бо воно занадто гаряче. Якось, коли чарівник летів на місяць, він втратив свій чорний капелюх. Діти зрозуміли, що їх знайдений циліндр і є капелюх чарівника. Їм стало страшно, вони боялися, що чарівник прийде за ним. Вночі пішов дощ, і багато ямок, в яких спали діти, затопило водою. Хропусь запропонував відправитися на риболовлю. Він покликав усіх в човен, і друзі відпливли від берега. Поки діти були в печері, мумі-мама затіла прибирання і випадково впустила в капелюх трав'яний клубок рослин, зібраний гемулем. Риболовля у друзів була невдалою, хтось дуже хитрий і жадібний з'їдав приманку. Раптом жилку сильно потягнуло, пролунав гучний рев і волосінь порвалася. Розчарований хропусь засмутився. Друзі подумали, що на гачок потрапила величезна риба – мамилюк. Тоді хропся запропонувала спробувати ще. Друзі взяли фалін замість волосіні, складений ножик замість гачка і оладки замість наживки. І невдовзі мамилюк дійсно клюнув. Це була така здорова риба, що вона кілька годин тягала човен за собою і тільки потім перевернулася до гори черевом. Її на силу притягли до берега і потім відправилися додому. Але підходячи до будинку, друзі здивувалися, замість їх дому був лише величезний зелений пагорб. Поки мумі-мама спала, рослини з капелюха чарівника стали рости, оплітаючи весь будинок. Мумі-тато у цей час писав мемуари і нічого не помічав. Лише коли на його стіл впала стигла слива, мумі-тато з подивом побачив, що вся кімната заросла чагарником. Він почав кликати маму, але вона не могла добратися до нього через густі зарості. Вона зрозуміла, що винен чарівний капелюх. Мумітроль теж здогадався, що трапилося. Чмих помітив, що ляда до льоху відчинена, і друзі таким чином залізли в будинок. Гемуль же залишився на дворі стерегти мамилюка. Мумітроль побачив ондатра, який розповів, що його мама вирубує хащі, щоб звільнити з кабінету мумітата. Мумітроль разом з мамою звільнили тата, а потім з друзями почали грати в джунглі, забувши про рибу і гемуля. Мумітроль був Тарзаном, хробся красуни Джейн, а Нюхмумрик – шимпанзе Чітою. Коли зайшло сонце, чарівні чагарники засохли і обсипалися. Гемуль швидко розвів багаття. Мамилюка запекли на тому вогнищі і з'їли геть усе. На початку серпня в долині з'явилися двоє подорожніх. Це були Чупсля і Трясля. Чупсля був в червоній шапочці, а Трясля ніс валізу. Вони говорили дивною мовою, яку ніхто не розумів. Чупсля і Трясля підійшли до будинку, і саме в цей час мумі-мама крикнула, що кава готова.
Подорожні злякалися і сховалися в підвалі. Мумі-мама подумала, що це щури, але, побачивши валізу, зрозуміла, що мешканців будинку побільшає. Чупсля і Тресля боялися виходити з підвалу, поки не з'явився Гемуль, який говорив їх мовою. Тоді вони увійшли в будинок і поїли. Чупсля і Тресля нікому не заважали, вели себе пристойно і постійно тягали за собою валізку. Та коли стало смеркати, то злякалися і сховалися під килим. Вони сказали, що йде страшна і жахлива мара. Мешканці мумі-будинку вирішили вжити всіх заходів обережності. На ніч залишили увімкненим світло, а мумі-тато приніс сараю рушницю. На веранді влаштували сигналізацію, перегородивши двері диваном. О 3-й годині ночі ондатр вирішив вийти на вулицю і відсунув диван, який підпирав двері. Через це спрацювала сигналізація, і всі мешканці будинку оточили ондатра. А той розкрив двері, і всі побачили Мару. Вона сиділа на стежці, не дуже велика і не дуже страшна, але моторошно огидна. Потім Мара позіхнула і зникла в пітьмі. Ніхто не став її ловити, а земля, на якій Мара сиділа, промерзла. Вранці Гмуль зрозумів, що Мара полює за валізкою, яка, схоже, її є власністю. Хрупу скликав збори, а себе призначив суддею. На засіданні суду з'ясувалося, що вміст валізи дійсно належить Марі, а сама валіза є власністю Чупслі і Тряслі. Суддя Хрупусь попросив показати вміст валізки, але підсудні сказали, що це таємниця. І тут з'явилася Мара. Хрупусь запитав, чи не погодиться Мара віддати речі з валізи за викуп. Він запропонував Марі гору золота з острова, але вона відмовилася. Тоді мумі-мама принесла капелюх чарівника і кинула в нього вишні. Мара заглянула в капелюх і побачила червоні рубіни. Вона схопила капелюх і втекла. Більше мумі-долині не бачили ні капелюха, ні Мари. В кінці серпня Нюхмумрик оголосив мумі-тролю, що збирається піти в мандри до далеких країн, але пообіцяв першого весняного дня повернутися знову. Мумі-троль дуже засмутився і навіть заплакав. Чупсля і Тресля, щоб розважити мумі-троля, вирішили показати йому вміст валізи. Виявилося, що у валізі лежить величезний рубін, який то просто мерехтів, то переливався рожевими барвами. Мумі-троль був упевнений, що це і є королівський рубін, який шукав чарівник. Згодом мумі-троль дізнався, що мумі-мама дуже засмучена через зникнення її торбинки, у якій були найнеобхідніші речі – чисті шкарпетки, кисталевий дріт, ліки від болю у шлунку та інші дрібниці. Мама пообіцяла, що коли знайдеться торбинка, то вона влаштує банкет. Всі почали шукати торбинку, але її ніде не було. Чупсля і Тресля, дізнавшись про пошуки, вирішили віддати торбинку, хоча дуже жалкували про це, адже в кишеньках цієї сумки їм було так зручно спати. Мешканці мумі-дому стали готуватися до банкету. Всі вбиралися, готували феєрверки і метушилися. Банкет почався з урочистої промови мумі-тата, потім мумі-мама приготувала гору оладок – потім всі пили пунш і танцювали під музику з радіоприймача. У розпал свята подруги Чупсля і Тресля вирішили всіх порадувати і розкрили свою валізку. Рубін засяяв як тисяча зірок, і всі застигли, вражені його красою. Чарівник навіть на місяці помітив блиск рубіна, скочив на свою чорну пантеру і відправився в мумі-долину. З темряви до валізи з рубіном вибігла біла миша, а слідом великий чорний кіт. Чупсля і Тресля зачинили валізу, але біла миша раптом стала рости і перетворилася в чарівника. Він вимагав віддати йому рубін, який шукав 300 років, але Чупсля і Тресля безстрашно відмовилися, а мумі-троль сказав, що чарівник не має права відбирати рубін, тому що той був куплений у Мари. Мумі-мама пригостила чарівника оладками, і той помітно подобрішав. Чарівник сказав, що не має права забирати рубін силою, те, що куплено, можна лише продати або подарувати. Та подруги не погодилися обміняти чи продати рубін. Чарівник був засмучений, але сказав, що свято має продовжуватися. Тому він може виконати для кожного одне бажання. Мумі-мама загадала, щоб мумі-троль не сумував за Нюхмумриком.
Мумітроль загадав, щоб святковий стіл відправився до Нюхмумрика. Мумітато загадав гарну оправу для своїх мемуарів. Чмих побажав отримати власного човна. Гемоль отримав нову ботанічну лопатку, бо стару загубив. Дівчинка Хропся загадала собі очі дерев'яної королеви, щоб сподобатися мумітролю. Але всіх ті очі так налякали, що Хропусь мусив загадати, щоб повернулися колишні очі сестри. А Чупсля і Трясля побажали, щоб у чарівника з'явився другий, такий же рубін, як у них. І чарівник радісно зареготав. Щасливий чарівник дозволив всім комашкам та іншим жителям долини загадувати бажання і всіх їх виконував. На цій щасливій ноті закінчується розповідь про капелюх чарівника. Читала Руденко Іванна для довідка BIS.UA.